Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська перекладає мову жестів. Двічі на рік в усіх областях України проводиться набір на строкову військову службу, в рамках якої в армії йдуть служити тисячі українців. 2018-й не виняток. На Хмельниччині стартує також весняний призов, про який сьогодні і піде розмова в темі дня. Вітаю в нашій студії Олега Поповича, начальника відділу комплектування та призову підготовки та військової служби, заступника військового комісара Хмельницької області. І нагадаю усім, що під час нашого ефіру ви можете задавати свої запитання як за номером телефону, який ви побачите на екрані, а також у сторінці на Фейсбуці, у сторінці «Поділля Центр», де також йде в нас прямий ефір. Пане полковник, перше запитання, все ж таки, хотілося б почути, хто з чоловіків підлягає призову? Першу чергу. Так, призову навесні 2018 року підлягають призовники у віці від 20, яким виповнив у цьому році 20 років, і які не досягли віку 27 років. Ця категорія громадян підлягає призову на строкову військову службу. А яка кількість призовників у нас на Хмельниччині, які навесні мають піти все ж таки на строкову службу? Навесні 2018 року ми призовемо до Збройних сил України 705 призовників з Хмельниччини. Це буде призиватися до 405 чоловік до Збройних сил України, 50 чоловік до Державної прикордонної служби України, 50 чоловік до Державної служби спеціального транспорту і 200 чоловік підлягають призиву до Національної гвардії України. А раніше, якщо я не помиляюсь, до Державної прикордонної служби не було? Ми призивали рік назад, але вони комплектувалися контрактник, тому відмовилися від призову на строкову службу. Цього році знову поновили призов на строкову службу. Але це, так би мовити, ініціатива виходила від Державної прикордонної служби, що їм потрібно, так? Так, вони подають відповідні заявки на Генеральний штаб, відпрацьовується планове завдання, воно розподіляється між оперативним командуванням, а оперативне командування розподіляється між військовими комісаріатами областей, які входять до підпорядкування оперативного командування. А скільки всього в нас на Хмельниччині зараз є людей, які підпадають під призив, тобто призовників від 20 до 27 років? Зрозуміло, що запитання призиву, категорія громадян, які підлягають призиву віком від 20 до 27 років, у нас чисельність приблизно 13181 особа. Тобто з цих 13178 чи скільки? 181 чоловіка буде вибиратися люди, які за своїм морально-психологічними якостями, за своїм фізичним станом, за станом здоров'я будуть підлягати призову, або які не мають права на відстрочку. А як от з 13 тисяч обрати 705? Яка це процедура взагалі? Це, так би мовити, буде якийсь кастинг, чи що? Хто там здоровіший, чи якісь тести? Так, враховується їхній фізичний стан, стан здоров'я і морально-психологічні якості. Тобто це буде вивчення призовників проходить період, міжпризовний період. По їхнім документам, які знаходяться в особовій справі, там є стан здоров'я описується, медичні характеристики, також їхні освітні дані, дані щодо їхніх професійних якостей, де вони працюють, характеристика з підприємств, навчальних закладів, в яких вони навчалися. На підставі цього проводиться вивчення призовників і відбираються призовники, які відповідають певним вимогам проходження військової служби. Зараз з цих 13 тисяч ви вже знаєте, кого ви там маєте призвати у цих 705? На даний момент іде оповіщення, медичні огляди, уточняється стан здоров'я, під час яких медичних оглядів уточняється стан здоров'я призовників, вивчень по документам, то вони доносять відповідні документи, які потребуються. На підставі цього проходить вивчення, і вже по районним призовним комісіям буде пропонуватися певна категорія призовників, які будуть призиватися на строкову військову службу. Тобто, якщо я правильно зрозумів, по суті, зараз усі ці 13 тисяч мають прийти до військкомату на медобстеження, так? І там інші. Так. Тобто, і проходять зараз... До військкоматів Хмельницької області. Вже зараз почали розносити повістки, чи ще ні? Ще ні. А коли вони почнуть?
Ну, в принципі, сам призив стартує коли? Призив, відповідно до указу президента, відбувається в квітні-травні 2018 року. Зараз прийде виклик до військових комісаріатів з метою уточнення їх медичного стану, уточнення документів призивників. Угу. І заодно вже в ході вивчення призивників визначається, команди вони можуть бути призначені, видається повістка на таке-то число, щоб вони прибули вже. Ну, а є якась там категорія така, яка все ж таки в цих 13 тисячах вона має право на відстрочку? Є. Це люди, які навчаються в вищих навчальних закладах, які здобувають ступінь магістра-спеціаліста, продовжують навчатися. Також є, які за своєю професійною діяльністю, також це можуть бути викладачі в загальноосвітніх школах, це які працюють в сільській місцевості з повним навантажем, медичні працівники, священнослужителі, працівники, які, призивники, які проходять, скажімо так, мають депутатську практику, працюють депутатами районних. Тобто депутати навіть місцевих рад? Да. Вони мають відстрочку? Вони надставляють певні документи, які підтверджають вид їх діяльності. На цих документах, на підставі цих документів приймається рішення щодо їхнього надання їхньої відстрочки. Також є види відстрочки, це за сімейними обставинами, певна категорія призивників, які мають дітей віком до 3 років. Тільки до 3? До 3, двоє дітей. Також до 3, чи може бути дитина там одна до 3, інша там до 5 чи до 6? До 3 років. Тільки до 3? Так, да, або двоє дітей, там, якщо двоє дітей, тоді він теж має право на відстрочку. Але вік дітей у цих двох, він має якісь, ну... Згідно закону, визначена відстрочка, якщо має одну дитину, до 3, до досягнення дитини 3-річного віку. Наскільки жінки входять в декретний відпуск на 3 роки, то чоловіки, щоб не погіршити сімейний стан, підтримувати сім'ю належним чином, то їм надається відстрочка до досягнення трьохрічного віку. Так. То, а якщо навіть дві дитини, там, одні, не 3 роки, а точніше, одні 4, інші 5, то вже відстрочки немає? Надається відстрочка. Надається. Якщо двоє дітей більше, то можна надаватися відстрочка. Громадянин надає підтверджуючі документи, і на основі цих документів приймається рішення про надання відстрочок. Ті, хто навчається в вищих навчальних закладах, це обов'язково має бути денна форма навчання, тобто стаціонар, не заочники? Хто має відстрочку на навчання, ті, хто навчається на денному стаціонарі. А ті, хто навчається там, де є військова кафедра, що з ними? Вони проходять навчання на військовій кафедрі. Після закінчення військової кафедри вони отримують військове звання молодший лейтенант запасу. Після того вони вже вирішують продовжувати своє проходження служби в Збройних силах чи перебувати на обліку, військовому обліку офіцерів запасу. Тобто вони не призиваються на строкову службу? На строкову службу, тому що вже на строкову молодшого... військову службу вони не призиваються. Є окремий вид проходження військової служби, призов офіцерів. Проходження військової служби офіцерів за призовом. Тобто військові, скажімо так, громадяни, які отримали звання офіцерів запасу і перебувають на обліку військовозобов'язаних, відповідно до указу президента, визначається цей призов указом президентом, призивається весною і теж в осінній період, там визначені терміни відповідним указом на військову службу офіцерів за призовом. Тобто в них теж термін служби 1,5 року. Але відрізняється від строків тим, що це офіцер, він проживає не в казармі, як солдат. Він отримує грошове забезпечення більше, ніж солдат строкової служби. А можете зараз сказати, яке грошове забезпечення в солдата строкової служби? Від 150 до 260 гривень, в залежності від займаємої посади. Ну, тобто це може рядовий склад, сержантський. Це, скажімо так, це не грошова... Не грошове забезпечення, це вид забезпечення, яке надається там для особистих потреб, закупити зубну пасту, скажімо так, сигарети. А, тобто такі кишенькові дрібні. А взагалі, а скільки зараз строкова служба, скільки термін служби? Да, термін служби? Для тих, хто має вищу освіту, то ступінь спеціаліста або магістра, термін військової служби 1 рік, 12 місяців. Хто немає
відповідно вищої освіти ступенем магістра або спеціаліста, термін проходження служби 18 місяців, тобто півтора року. Тобто одні служать рік, інші... Так, хто має вищу освіту магістр, вони проходять військову службу терміном один рік. Ще таке запитання, все ж таки, от 705 призовників з Хмельниччини. Чи відомо, де вони будуть проходити військову службу? Військову службу вони будуть проходити в всіх регіонах нашої України. На заході, на сході, на півдні, на півночі, але військовослужбовці строкової служби, відповідно до указу президента, який був виданий в серпні 2014 року, на зону проведення антитерористичної операції не направляються. Тобто в АТО строковики так, не їдуть. Так. Але служити вони будуть, можуть... будуть проходити військову службу в місцях постійної дислокації військових частин. Тобто, якщо частина дислокована, скажімо, в місті Житомир, то строковики будуть приходити на межах Житомира або Житомирської області. На території Луганської і Донецької областей вони не будуть направлятися. Але якщо, ви сказали, частина дислокована в Житомирі, так? Але якщо там... Певний підрозділ цієї частини, його направляють у відрядження в зону служби, в зону АТО, чи відправляється разом з ними, ну, служить солдат, там, да, я не знаю, там, в певній роті, зону його рота їде. Зону проведення антитерористичної операції направляють військовослужбовці, військову службу за контрактом. Угу. Тобто строковики все одно лишаються на місці? Так, строковики не лишаються на місці, частина сама ж не переїжджає. Підрозділ забезпечення проходить військову службу, підрозділ забезпечення відповідної частини. Тобто несуть там охорону об'єктів, виконують внесення служби в варті, в добовому наряді, підтримання життєдіяльності містечка, так далі, що і так далі. Я зрозумів. Дякую. У нас є дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Да. Слухаємо. Скажіть, будь ласка, раніше в Україні була альтернативна служба. Чи вона існує зараз? Існує. Стосована в зв'язку з військовими діями? Альтернативна служба існує як вид окремої служби. Їй підлягають особи, які за станом здоров'я придатні для військової служби, але за своїми віросповіданням не можуть проходити службу в Збройних силах України. Термін служби 24 місяці. А що це означає альтернативно? Все одно, от я до кінця... Це люди, які за своїм віросповіданням не можуть, як кажуть, вони кажуть, брати зброю в руки, і вони проходять службу в, скажімо так, організаціях Червоного Хреста і Полумісяця. Також може бути їм пропонуватися робота в комунальних службах, на різних посадах. Там. Ну і на таких посадах, де вони будуть відпрацьовувати дані від служби, але ця служба буде як зраховуватися як замість строкової служби. Ну, от, знову ж таки, повертаючись до цифри 705 призовників, за яким принципом формувалася ця цифра 705? Є в нас призовників 13178, зрозумів ваше та, питання. Та, значить, 705. Кожна область має свій відповідний призовний ресурс, на обліку якого перебувають відповідні категорії військовозобов'язаних, призовників. Планове завдання на призив формується в Генеральному штабі. Є відповідні органи, які займаються плануванням. Там планування здійснюється на підставі письмових заяв військової частини щодо комплектування її відповідної категорії військовослужбовців. На підставі цього підраховується кількість, вона розбивається. Загальна потреба, да, потреба для військових частин, для частин Державної прикордонної служби, для частин Національної гвардії, для частин Державної служби спеціального транспорту. І відповідно до призовного ресурсу, який перебуває на території області, пропорційно робиться розподіл плану завдання щодо призову громадян на строкову військову службу. Тобто порахували десь, ну, приблизно це за кількістю наявних призовників, да, і не від того там, да, певний призовників, там... Да, певний призовників, кількість перебуває на обліку, відповідно до цього пропорційно розраховується кількість призовників, яка підлягає призову. Тобто з 13 181 чоловіка нам потрібно відібрати тільки 705 чоловік.
Але просто я чому запитую, сьогодні на сайті «Волинська правда», це Волинь, так. Я бачу інформацію, що в них призовників 17 тисяч, а призивають 450. От у нас призовників виходить, що менше, а призивають більше. Враховують специфіку району також, областей, де звідки призиваються, скажімо так, призовники. Де більше є відкритих кордонів, і то жителі, місцеві жителі, вони більше на заробітки, як і наші хмельничани, теж прямують за кордон для пошуку кращого життя і заробітної плати. Тому враховуються і такі фактори також. Також враховуються фактори, які там, скажімо так, віросповідання. А можна це назвати, як враховуються фактори більшого ухиляння від проходження строкової служби? Ухиляння зовсім чуть-чуть інше підрозуміває під собою. Добре, що підрозуміває під собою ухиляння від військового. Тому я чому, тому що, от дивіться, два роки поспіль Хмельниччина, да, є серед лідерів в Україні по виконанню плану там зі строкової служби. Тобто, так. Я так розумію, там в нас все чудово з цим. Військкомат працює, люди йдуть на строкову службу. Але в інших регіонах ситуація зовсім інша, там гірша, ніж так, по виконанню цього плану серед призов. От. Можливо, ну, є якесь пояснення, от, чому Хмельниччина серед лідерів? От, ну, на вашу думку, вашу суб'єктивну, звичайно, думку. Ну, більш відповідальні громадяни і бажання служити більше людей в наших громадян є, ніж у громадян, скажімо, з Закарпаття, які мають декілька паспортів і мають можливість безперешкодно перетнути державні кордони, опинитися в одній з сусідніх країн. Угу. Ну, ще один дзвіночок. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Олег Попович, добрий вечір. Я хочу запитати, ви не в курсі діла, чому не призивають в армію Авакова сина, Музенка, там, Луценка, Порошенка? Чому їх не призивають в армію? Дякую. Може, ви знаєте, гарне питання. Чому? Я вам пропоную звернутися до Авакова, до Луценка Суміми і задати їм це питання. Ну, по-перше, я думаю, що вони не є мешканцями Хмельницької області, так, їхні прописні момент, вони... в інших областях. Місто, так? Київ, місто Харків, де вони проживають. Пане Олеже, чи є якась відмінність цьогорічного призову від попередніх, там, минулорічного, позаминулорічного, чи все так от, тобто, ну, призовний вік не змінений? Призовний вік не змінений, але більше юнаків з захворюваннями, які мають обмеження за станом здоров'я, це і серцево-судинні, і по травматології, по хірургії обмеження, але з такими обмеженнями вони можуть проходити військову службу. Не в частинах спеціального призначення, а, допустимо, як підрозділ забезпечення будь-якої частини, де не потрібно, скажімо так, велике фізичне навантаження, виносливість, там, спритність, більш така досконально пригати з парашутом необхідно, чи бігати на великій відстані з викладкою, з повною екіпіровкою. Тому, звісно, краще, покращення стану здоров'я, звісно, хотілося б, щоб були більш здоровіші хлопці, але, на жаль, угу. А взагалі, чи є, от, чи відчуваєте ви все ж таки в нашій області проблему з призовом? Що там, на даний момент чи навпаки, там, навпаки в нас проблеми немає, всі хочуть служити, йти в строкову, і черга стоїть. 13 тисяч чоловік, легше знайти 705 чоловік, чим, скажімо, 7,5 тисяч. Тобто є можливість вибрати людей, які бажають проходити військову службу. У нас закон про військову службу не є обов'язковим. Він у нас, як раніше, був загальнообов'язковий, це закон про проходження військової служби. На даний момент це просто закон про військову службу, військовий обов'язок. А що означає не є обов'язковим? Тобто призовник Ні, був закон загального, який мав скажімо так, я неправильно сформував слово одне, він був загальний військовий обов'язок. Тобто було прописано, що
проходить службу. Час визначений профіль, військовий обов'язок. Згідно Конституції, дана стаття 16, 75 стаття, там визначено, що захисту суверенітету незалежності нашої території України є обов'язок громадян. І тому ми вибираємо людей, які бажають проходити службу. Не насильно кого-то забирають, а за бажанням теж опитують, уточняють його відповідно до його стану здоров'я, за його якостями, морально-психологічним станом, за фізичною підготовкою. Де він себе бачить, може проходити службу. А були от минулого року такі випадки, коли там, ну, призовник казав, я не хочу йти до армії, от просто я не хочу. Вам відомі такі? Ну, скажімо так, в мене такого не було на практиці. Тобто люди, які приходили на збірний пункт, ми просто давно ми викликали і збирали на збірному пункті людей, які трохи для забезпечення виконання плану завдання з значним резервом там. І ми не могли всіх відправити, тому що були бажаючі, які хотіли йти служити. І ми можемо відправити тільки певну частину, яка визначена в нас. Тобто, по суті, минулого року у вас був конкурс, так? Ну, бажаючих було більше, ніж ви могли призвати. У нас їх постійно більше, просто ми не можемо більше призвати. У нас є визначене число, яке ми підлягає призову з певної області. А скільки минулого року призвали з Хмельниччини? Там? Осінні чи весняні? Загалом нас призвали за осінні. Це 670 чоловік, і за весняни 645 чоловік. Ітого, виходить, 13025 чоловік. 1300. Я вас поправив. 1300. Бо 13 тисяч, ого, це звучить. А чи були все ж таки ухилянти? Хто ухилявся від військової служби? Чи понесли вони якісь, взагалі є якісь покарання, яке передбачення за ухиляння від військової служби? Є адміністративне, є кримінальне провадження. Тобто, якщо людина порушує правила обліку, скажімо так, несвоєчасно стає на облік, там втратила облік, посвідчення про прописку до відповідної призовної дільниці, то вона несе адміністративну відповідальність, це є оплата штрафу і далі виконання тих зобов'язань, які немає. А кримінальна відповідальність підлягають люди, які отримали бойову повістку на відправлення до військової частини і не прибули. Тобто це вже коли треба прийти з речами, військомат, коли вже визначений вже момент, що він повинен прибути з речами. Ну, були такі в нас випадки минулого року? Були в нас за прошлий рік, було порушено 3 кримінальних справи. Тобто 3 кримінальних справи і вже судом вони вирішені чи ще? Так, вирішили, розглядались. І що їм там, обмеження у волі? Там обмеження волі, так? Якщо там до 3 років. Ну, за рішенням суду це може бути і 1 рік умовний, а може бути, як приймається суд. Ну, там були обмеження умовні. А в цьому випадку, в принципі, зрозуміло, людина не прийшла вже на пункт, з якого відправляли там, до війська, так? Так. А от по адміністративній відповідальності, от як правильно себе поводити, коли там додому до когось там стукають з військкомата, приносять повістку, там чи мати, чи батько, чи цей призовник, вони її отримують. От які їхні алгоритми дій, щоб нічого не порушити там? Отримати повістку, розписатись, прибути у воєнкомат. І якщо необхідно, надати необхідні документи для того, щоб вирішити питання проходження військової служби, чи підлягає він призову на строкову службу, чи не підлягає. Ну, повістку приносять, вручають особисто в руки, чи можуть поштою? В руки. Оповіщення може бути здійснено як працівниками військового комісаріату, також працівниками ЖЕКу може бути проведено. Відповідно до закону України, там все визначено, прописано чітко, що хто проводить оповіщення. Ні, я чому запитую, то розумієте, ви це знаєте, бо це ваша робота. Це ваша робота, так? І якщо навіть таке, що призовники не отримали повістку, вони відповідно до закону повинні 10-денний термін явити самі в воєнкомат, на який вони знаходяться на обліку. Є ще в мене таке запитання. От все ж таки навесні йде 705 призовників, так. Але хтось то має повернутися з війська, які були призвані раніше. Чи є в нас якась цифра, чи поки що про це рано говорити? Про це рано говорити, тому що це відповідно вони звільняються з військових частин, і коли вони прибувають, вже стають на облік в воєнкоматах, то ми знаємо, скільки громадян, які проходили військово-строкову службу,
прийшли, звільнилися з частини. Можливо, такі вони виявлять після проходження строкової служби залишитись на військову службу за контрактом. Можливо, вони після звільнення з військової служби залишаться в тому місці, де проходили військову службу, працевлаштуються і так далі, і так далі. Тобто, а знову ж таки, вони тоді може стоять контрактниками, так? Може стати на військовий облік, не обов'язково, він може звільнитися з військової служби, якщо строковий, і піти працювати на підприємстві, які знаходяться, допустимо, в місті Житомирі, там залишитися, і там стати на військовий облік. Тобто, по суті, ви будете знати вже цю цифру, коли завершиться весняний призов, хто мав повернутися, так? Так, тоді... так. А чи, трошки неправильно казати, часто чи не часто, все ж таки, чи є... Наскільки це поширене явище, коли все ж таки люди, які були призвані там півтора року назад, потім все ж таки залишалися там на контрактній службі, тобто продовжили служити? Я зрозумів, служити. Багато так, є таких фактів, так. Да. Є такі, що після проходження, скажімо, 3 місяців, згідно закону про військовий обов'язок, після проходження, скажімо, 3-місячного терміну військової служби, військовослужбовці строкової служби мають право написати рапорт на ім'я командира на проходження військової служби за контрактом. І в той частині. Якщо їм сподобалося частини, вони побачать, що да, для них це сенс життя, вони можуть там залишитися, вони роблять такий крок і залишаються на військову службу за контрактом. От ще, знову ж таки, про ухилянтів. Торік, якщо не помиляюсь, в листопаді 17-го року Львівський обласний комісаріат опублікував список ухилянтів. У нас так. Є такий список взагалі, чи немає його? Чи публікуєте ви такі списки? Ми такі списки не публікуємо, тому що це містить конфіденційну інформацію, персональні дані, і за це є, можна отримати відповідне, скажімо так, притягнення до закону. Ну, а взагалі, в Хмельницькому обласному комісаріаті є якийсь список ухилянтів, і як ви їх взагалі розшукуєте? Ну, от 3 людей минулого року так, притягнули до кримінальної відповідальності. Це процедура трошки така, вона затяжна. В принципі, якщо людина не ухилилась від проходження військової служби, отримала повістку, відповідно, збираються документи, робиться подання на прокуратуру, прокуратура розглядає, передає на судову суд, і суддя вже вирішує про міру покарання і відповідність, скільки як термін, який притягується, до якої відповідальності буде притягуватися громадянин України, який порушив вимоги чинного законодавства. Ну, а я сформулюю тоді по-іншому. А чи є якийсь от такий цей список, можливо, загальноукраїнський, де, ну, принаймні, він десь є на кордоні? І коли людина перетинає кордон, там, я не знаю, там митниця чи прикордонники бачать, що це людина, яка ухиляється від військової служби. Таке існує? Відпрацьовується, але ще він повністю не впроваджений. Угу. В перспективі, да, так розглядається питання, що буде зроблено, що людина, якщо ухилилася від призову на строкову службу, пробує перетнути кордон, то... Я чому заявляю? Раніше не знаю, як зараз, ви зараз це можу сказати. Раніше для того, щоб отримати закордонний паспорт, потрібно було мати довідку з військового. До 13-го року було постанова діюча, вона діюча зараз постанова на виїзд про оформлення виїзних документів за кордон. Там був підпункт, який визначав, що для виїзду за кордон, скажімо так, громадяни призовного віку, і які перебувають на військовому обліку військовозобов'язаних, перед виїздом за кордон повинні були отримати довідку з військового комісаріату, що їм надається дозвіл на виїзд за межі кордону, що вони не підлягають призову. На підставі цієї довідки потім оформляється закордонний паспорт, і громадянин міг виїхати за межі держави. Але зараз цієї норми немає. В 13, в кінці 13-го року, це буде з листопаді місяці 13-го року, були внесені зміни до цієї постанови, і це, що було прописано для стосувалося воєнкомату, це пункт, підпункт убрали з постанови. Відмінили, скажімо так. Я зрозумів. Що ж, буду вам дякувати за те, що пояснили все ж таки, що таке означає весняний призов 2018, скільки мешканців Хмельницької області піде до війська цієї весни, потім ще буде звичайна осінь, все традиційно в армії, так, весняний, весінній призов. Що ж, дякую всім за увагу, дякую, хто дивився нас в ефірі, ну і до зустрічі. Дякую.